Продаж алкогольних напоїв заборонили у Почаєві. Такі обмеження триватимуть продовж двох діб 4 і 5 серпня. У цей час у місті святкуватимуть День Почаївської ікони Божої Матері та проводитимуть релігійні обряди. Тож рішення про заборону прийняв виконавчий комітет Почаївської міської ради. Також заборонили торгувати поза закладами обслуговування населення без відповідного погодження з органом місцевого самоврядування. Придбати ж алкогольні напої можна буде лише у закладах громадського харчування та Ресторанах